Доброго ранку, ранок на тисі триває, ми повертаємося на ваші телеекрани. І традиційно у нас на часі наш телеміст із програмою «Доброго ранку, Львове». Знаємо, що у студії там працюють вже Яна і Юра, і готові побажати доброго ранку і вам. Знаємо, що у студії там працюють вже Яна і Юра, і готові побажати доброго ранку! Ми, звичайно, ще дуже раді вас бачити і хочемо одразу запитати, як у вас там із погодою, тому що ми вже читали в новинах, що у вас, на жаль, на Закарпатті повінь відбувається. Все ж таки, наші погодні умови тішать в тому, що велика кількість дощів уже зменшилася. Мали зараз на вихідних великий паводок, який сколихнув всю нашу область. І зараз нас тішить та інформація, що вони скінчилися. От з власного досвіду бачили, сьогодні на дворі досить таки холодно, є на дорогах ожеледиця. Тому варто зважати, припустимо, ті львів'яни, які прагнуть звітати до Ужгорода з туристичною метою, нехай зважають на цю інформацію, адже зараз на дорогах ожеледиться. Але зрештою не про це. Сьогодні будемо спілкуватися. Маємо сьогодні дуже гарну нагоду перевернути наші уявлення про історію Ужгорода. Не тільки для тих містян, які живуть тут, і для тих людей, які прагнуть завітати до нашого міста. До нашої студії ми запросили відому закарпатську журналістку Тетяну Літераті. З нею поспілкуємося про презентацію книги, що має назву «Ужгород. Невигадані історії». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дуже багато хто знає серію, автором якої ви є, вона має назву «Втрачений Ужгород», завдяки якій і наразі ми маємо ту книгу, яка була презентована. Мені б хотілося насамперед розпитати вас про те, що 3 роки тому наштовхнуло вас на цю ідею. Адже цей труд у стилі журналістського розслідування певного є дуже нелегким, потрібно дуже багато джерел опрацювати, то що стало вашою мотивацією? Починалося все не з розслідувань якихось, з простих матеріалів, з ідеї зробити якийсь такий проєкт про історію Ужгорода з легенькою подачею, щоб це було для широкого загалу і люди могли дізнатися про історію Ужгорода, таку складну, непросту, мінливу, якось набагато в простішій подачі, щоб кожен зміг про неї дізнатися не з якихось кандидатських дисертацій, не з праць істориків, а з якоїсь легшої подачі. Також хочеться розпитати вас і про те, які манери оповіді були використані у подачі цієї інформації. Ви говорили про те, що є певний стиль, скажімо, тих історичних довідників, є притаманний науковий стиль. У формі розповідей можна набагато інформацію зробити доступнішою і цікавішою для звичайного читача, то яку манеру ви використали, десь би наблизити читача до тої інформації. Так, але коли пише про це журналіст, про історію, це не є історичне джерело як таке, що можна на нього посилатися, наприклад, при підготовці екскурсій чи підготовці якихось інших статей. Я використовую, як правило, розповіді живих людей, і вони не завжди, можливо, є правдивими. Люди по-різному пам'ятають своє дитинство, своїх батьків, вони можуть їх ідеалізувати. Тобто це геть інше. Це не академічний твір, це щось тобто спрощує для того, аби так, прочитати. Так, це звичайна стаття про людей, які жили в Ужгороді, про будівлі, які тут є, про підприємства, які тут працювали, про закони, яких дотримувалися, і правила, які дотримувалися, наприклад, які вводила міська управа, які дотримувалися ужгородці. Ви багато часу дуже провели в архіві. Скільки це часу було? І що для вас було приємніше? Читати в архіві багато такої цікавої інформації, нової для вас, чи все ж таки спілкуватися із людьми і записувати все з живого спілкування? Все поєднується, не можна тільки з розповідей людей зробити статтю. Так само намагаюся не тільки з сухих документів архівних робити, а доповнювати чимось, якось разом поєднувати це. Не так багато я часу провела в архівах, як би я хотіла. Всього лише рік я працюю в Державному архіві Закарпатської області в Берегові. Важко, там шукається інформація, дуже багато інформації, дуже багато неопрацьованих матеріалів, документів, які ще ніхто не дивився до мене. І коли відкриваєш ті пожовтілі сторінки, цей пил одразу починаєш чхати. Але це так, це найкращий такий антураж, який супроводжує історію, так би мовити. Так, і обов'язково
розумієте, документи є угорською, є чеською, є такою, як русинською, можна так сказати, мовою написані, і сиди з тим розбирайся. Не завжди мова угорська особливо тоді відрізнялася від нинішньої, вона була така більш така вишукана, така глибока, і в це вчитуватися досить важко. А то ж вчили угорську, знаєте, угорською і також іншою мовою? Знаю угорську настільки, тому що мій тато угорець, але у нас тільки побутова угорська використовувалася, така кухона, я її називаю. А тут мені доводилося писати, я не вмію, ну так читати, тобто доводиться вичитати, а потім ще дома розбиратися з словниками, докопуватися. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні ми працюємо у форматі ранкового телемосту із програмою «Доброго ранку, Львове», і готові вже почути запитання від наших колег. Отож, вам слово. Тетяна, дуже цікаво дізнатися серед цих історій, на які вам вдалося натрапити і в архівах, і при зустрічах з людьми. Чи була якась така, яка вас найбільше вразила, чи найбільше запам'яталася, і ви можете нею поділитися? Історія якась? Так, яка вразила особисто найбільше саме вас? Мене всі історії вражають. Мене одного разу спитали, яка моя улюблена. Ну, у мене якісь такі, так виходить, якісь такі трагічні часто історії, що улюбленими їх назвати дуже важко. Ну, здорова людина не може отримувати задоволення від тої інформації. Річ у тім, що люди на початку століття, я працюю саме, намагаюся розказати про початок минулого століття, першу половину, коли Закарпаття, ви знаєте, входило до складу 4 різних держав, і люди, коли вони проживали 10 років, там, наприклад, прожили про Австро-Угорщину, потім Чехословаччина, потім Угорщина Королівська, потім Радянський Союз, вони переживали кожен раз, кожен етап цього свого життя такі коливання, і так все у них змінювалося, що часто це трагічні історії. Тому запам'яталося мені, звичайно, дуже багато історій, я кожну з них пам'ятаю, кожну з них знаю. Є, от, наприклад, в цій книжці історія про будинок Палац Фріда. Ну, там настільки трагічна історія про відомого дуже багатія Ігнаца Фріда в Ужгороді. Він побудував дуже красивий будинок, можемо його показати. Вам видніше, на якій сторінці знаходиться? Він прожив таке, ну, багато заможне життя, і тут всю його родину забрали в Освенцим, і коли і вижив єдиний онук Ігнаца Фріда, повернувся в радянський час до Ужгорода і сказав: «Це мій будинок, я би тут хотів жити», його просто вигнали з порогу його будинку. І він переселився в... Ой, не от, от коли треба, то не знайдеш. Але ти маєш ті люди, які, до рук яких потрапиться книжка, і у них достатньо буде нагода побачити всі ці світлини. Хочете а чи вклали ви всю історію саме сюди? От, наприклад, те, що ви зібрали за певний час. От Палац Фріда, можемо показати. Давайте, всі знають цей будинок в Ужгороді. Він але дуже, не всі знають історію. Він дуже колоритний. Ну, сподіваюся, тепер будуть знати. Історія справді трагічна і дуже цікава. І всі повинні це знати. Просто для того, щоб не повторювалися такі речі, як Голокост, як сталінські репресії. Ну, це страшні речі. От, ми знаємо, що днями відбулася презентація цієї книги. Дуже оригінальна локація. Була кафе, яке в Ужгороді дуже добре знають завдяки тому оформлю оригінальному. Чому саме така була локація обрана? От буквально перед ефіром ви обмовились про те, що вас вразила кількість людей, яка прийшла туди. Адже от ви не вірили, що всі люди прийшли на цю презентацію. Зараз, до речі, бачимо на екранах кадри із презентації. Прокоментуйте, будь ласка, їх. Обрали кафе під замком, тому що саме через антураж. Хотіли показати, не втрачений Ужгород. Старий Ужгород і історії про старий Ужгород. Справді, так багато людей прийшло, і я була просто вражена. Я ніколи не очікувала, що взагалі ця книжка, цей проект, він так зацікавить людей, він збере стількох осіб, стільком сподобається. Я запросила нащадків тих людей, про яких я писала в книжці, запросила їх до слова, кожен міг сказати, що він думає про те, що його історія, його родини потрапила до цієї книжки. Ну, дуже було приємно, багато приємних відгуків, і взагалі атмосфера така була, я була вражена. Я так розгубилася, я все, що кому хотіла подякувати, тому не подякувала. Словом, що хотіла сказати, те не сказала, а те, що наговорила, те було часто зайвим. Зараз також до нашої розмови долучаються наші колеги Яна і Юра, які працюють у студії програми «Доброго ранку, Львова». Тож вам слово і ваше запитання до нас.
Мені хотілося б запитати, чи ви будете робити такі схожі презентації в інших містах, тому що у Львові хотілося б також з вами поспілкуватися і, звичайно, щоб придбати вашу книгу, почитати її. Чи буде така можливість, чи ваші книги також будуть розповсюджуватися по всій Україні? Поки що не планувала їхати до Львова. Але зацікавилась. Але дякую за запрошення дуже. Можливо, видавництво «Карпати». Я знаю, що вони щороку беруть участь у Львівському форумі видавців, наприклад, і цього року ми не встигли. От наступного року, хто знає, можливо, я і представлятиму її у Львові. Ну, це таке. Це видавець мені поки що про це не казав. Це мої марні дівочі мрії. От ви дуже слушно зазначали от про ті будівлі, повз які ми проходимо щодня. Вони несуть історичний характер, дещо навіть своїм виглядом розповідають про певну історію. Але мало хто якраз і знає про ті події, які пов'язані з певною архітектурою, з певними будівлями, з певними локаціями. Ми вирішили вийти на вулиці міста, нашого міста, і запитати містян, чи цікавляться вони історією безпосередньо рідного міста, де вони мешкають. Давайте послухаємо відповіді і далі їх прокоментуємо. Не дуже. Тому що я сам не з Ужгорода, тому не дуже цікавлюся. Та я і так його знаю. Мені вже 64 роки, я більше знаю, чим це. Та тут раніше Ужгород красивий був. Я сама з Хуського району, то більше Хуським районом цікавлюся, а Ужгородом, деякі такі знаю моменти, але не всі. Щоб цікавитися щось нове, я не знаю, в принципі, думаю, ні, не цікавлюсь. Що знаю, то знаю. Не зовсім, якщо чесно, якщо правду говорити, але якщо якісь цікаві моменти, чому чого б ні? Не багато трошки. Да, цікавлюся. Цікавлюся. Чи чесно, останнім часом не дуже, тому що часу немає. Ні, я недавно тут живу. Трошки. Ще я дуже і дуже. Дуже і дуже. 1200 років, 1300 років. Дуже і дуже. Цікавлюся, але сказати, що так дуже багато знаю, то напевно ні. Історію дуже цікавлюся. Не тільки в Ужгороді, Закарпаття, України. А сказати щось так особисто, що я там дуже багато знаю, то напевно ні. Ну, звичайно, якщо я тут проживаю, цікаво історію власного міста знати. От вам, як авторці серії, яка розповідає про наше місто більше, зокрема про його історію, відповіді містян не байдужі, адже це якраз на цю аудиторію спрямовані ці матеріали, тож як можете прокоментувати відповіді? Ну, цікаво дуже. Бачите, справді так і є. Частина людей цікавиться, частині це байдуже. Дуже багато людей, ви знаєте, приїхало до нашого міста з інших міст і якось їм байдуже, куди вони приїхали. А є такі люди, які приїхали, закохалися в це місто, як я. Бо я теж не з Ужгорода, і їм хочеться дізнатися, докопатися, дізнатися більше. Чи всі історії, які ви дізналися, війшли в цю книгу? Чи все, що ви дістали з архіву, поспілкувалися з людьми? Ні, звичайно. Це тут тільки в цій книжці тільки 30 розділів, відповідно 30 статей різного періоду. Але більшість із них оті перші, з яких починався проєкт 3 роки тому. Тепер уже проєкт налічує близько 150 таких матеріалів. Тут ще багато можна видавати. Як мінімум. Так. Я сюди зібрала історії про будівлі. Можна в майбутньому, наприклад, чи зібрати історії про людей, про підприємства, про... Я би хотіла, наприклад, зробити навіть про Ужгород, як працювала, функціонувала міська управа, які були закони, як працювали міські депутати, які були. Ну, це теж цікаво, якими були мери, де вони жили і таке інше. Про багатьох мерів я вже, до речі, писала. Це 150 історій, 3 роки роботи. От хочеться розпитати вас, от робота над цією серією, як вона змінила ваш світогляд і ставлення до міста, в якому ви зараз мешкаєте? От ви казали, що ви не з Ужгорода, ви приїхали сюди жити. Як змінилося ваше ставлення до міста, в якому зараз ви живете? Адже вам вдалося опрацювати величезну кількість архівів і дуже велику кількість джерел. Ще раз повторюся, не таку величезну кількість. Ну, історики, серйозно, які займаються цим питанням, вони набагато більше, ніж я знаю. Тому мене і дивує, чому саме ця книжка стала такою популярною, а не якась книжка. Їх і безліч, справді, набагато інших книжок, які набагато більше заслуговують увагу, і істориків набагато більше знають, ніж я. Тому не захвалюйте. А чи не виникає у вас бажання розказати людям? Ось, наприклад, проходять повз ту будівлю, про яку ви описали, і не звертаєте
неї увагу, чи немає у вас бажання підійти і сказати, ну подивіться, хіба ви не знаєте історії цієї будівлі? Тому що мені здається, мені б хотілося про історію свого міста розповідати усім, якби особливо люди не звертали на це увагу. Ні, розказувати, звичайно, я не буду чіплятися до людей на вулиці. Йдіть в бібліотеку, можна, до речі, в бібліотеці взяти? Так, ця книжка видана за сприяння обласної ради, обласної адміністрації в рамках програми підтримки закарпатських авторів. Сама самотужки я би не змогла її видати. В мене не було такої кількості коштів, які потрібні зараз для видання книжки, тому я наважилася подати на конкурс ці статті, і справді журі конкурсу вирішило, що вони варті того, щоб бути надрукованими. Я була дуже рада. Ну, от в рамках цієї програми вийшло 300 примірників, вони розійшлися по бібліотеках області. Ще 300 примірників замовила Ужгородська міська рада, яка захотіла мати таку книжку для презентацій, для подарунків гостям своїм, міжнародним делегаціям, і ще якусь кількість видасть видавництв з комерційною метою, аби вони також були в книгарнях і їх змогли купити люди. Нашим глядачам нагадаємо, що ми сьогодні працювали у форматі ранкового телемосту. Зараз у нас на зв'язку наші колеги Яна і Юра із програми «Доброго ранку, Львове». От знаємо, що ви неодноразово приїздили до Ужгорода, то чи вдалося наші ранкові гості спонукати вас більше дізнатися про те місто, в яке ви приїжджаєте і яке допомагає нам співпрацювати з вами? Знаєш, Даніїл, насправді ми шкодуємо, що ми приїжджали в Ужгород до того, як ця книжка з'явилася, тому що була б можливість її взяти і, гуляючи містом, не просто там собі ловити кайф від того, що ти бачиш красиві вулички, красиві будівлі, річку, яка протікає центром міста, а ще й могли підчитати і знати більше про те, що нас оточує. Ну, звичайно, нам дуже цікава ця книжка, і я думаю, що наступного разу, коли ми приїдемо в Ужгород, то ви нам покажете, в якій книгарні можна собі її придбати. Що ж, маємо нагоду виправити таку ситуацію, і обов'язково беремо на себе обов'язок зробити так, аби ви трошки більше знали про те місто, до якого ми вас радо запрошуємо. Нашим глядачам ми нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися із відомою закарпатською журналісткою Тетяною Літераті, автором проекту «Втрачений Ужгород», а також автором книги «Ужгород. Невигадані історії». Наш ефір триває вже за кілька хвилин. Наша наступна рубрика. Ми будемо створювати карвінг декор із нашою гостею Оксаною Шегдою, тому ні в якому разі не пропустіть.